Може, треба врешті якогось господаря у нас в місті Луцьку, тому що вже, ну, хочеться мати якийсь добробут, транспорт, бо 6 годин разу можна буде на роботу поїхати, то теж страшно приїжджати. А і взагалі хочеться добра нашій Волині, нашій, нашому Луцьку. Тому що Волина, Волинський облік, це наша А не боялися сьогодні йти через ковід, так багато хворих кожної доби і так далі? Маску наділа, рукавички наділа, то й пішла. Як думаєте, яка явка сьогодні буде? Чи йдуть ваші друзі, знайомі, рідні голосувати? Чи все-таки більше не хочуть? У мене більшість знайомих ходить голосувати. Так, ходить голосувати, більшість знайомих, так.